Тоді як сприймати заяву вашого колеги, однофракційця Олега Купрієнка, який сказав, що необхідно купити пурген для журналістів? Значить, дивіться, от бачите, ви зараз при всій повазі до вас некоректно вже формулюєте, берете приклад. Тому що ніякої заяви Олега Васильовича Купрієнка, якого я глибоко поважаю, не було. Це було приватне обговорення після засідання комітету. Нагорожую, після приватне. А не заява для преси. Це на запису регламентного комітету. Це приватна розмова депутатів після комітету. І коли викидають приватні розмови, ваші, з дозволу сказати, колеги, які не вартують себе гордо називатися вашими колегами, це вже некоректно. Поїхали далі. Полюбляє брендові речі, солодощі та кнопкодавить. Засоби масової інформації активно обговорюють народного депутата Ірину Єфремову, яка і запропонувала заборонити журналістів парламентською їдальною. Отож, парламентарка сама родом із Харкова, у Верховній Раді тільки перше скликання, давня соратниця, довірена особа міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. В електронній декларації за 16-й рік Єфремова вказала, що має квартиру у Харкові, а у столиці мешкає в готелі «Київ». В банках грошей не зберігає, а готівкою задекларувала 30 тисяч доларів і 10 тисяч гривень. Виявилося, що Ірина Єфремова любить брендові речі і аксесуари, що часто демонструє під куполом у Верховній Раді. Хоча депутатка намагається заборонити журналістам харчуватися у парламентському буфеті, сама полюбляє солодощі і часто пригощає смаколиками своїх колег по фракції і Людмилу Денисову, і Антона Геращенко. Також представники засобів масової інформації зафільмували, як Ірина Єфремова кнопкодавить. Ну, це все, як кажуть, іздержки производства, Андрію, так? Я давно знаю Ірину Олексіївну Єфремову, і хоча я з надзвичайною повагою ставлюсь водночас не згоден, але менше з тим, це людина, яка дуже багато зробила для того, щоб наш український Харків лишився українським і не допустити там руської весни, і в тому числі ризикувала без перебільшення своїм життям, здоров'ям і свободою. Щодо її ініціативи, я думаю, що ви кажете, обговорять брендові речі, а мало журналістів ходить брендових речах по парламенту, там сумками Louis Vuitton з окулярами дорогими. Так чому вони... Це підробка? А може Єфремова підробка? Подивіться, взагалі обговорювати речі, це смішно. Хіба це погано? Носить людина брендові речі, то їх нехай собі. А я вважаю, що українське не гірше і брендове. Я до вас прийшов під жоку одеської фабрики Грегорі Арбер. Нічим не гірше дорогих оцих модних брендів, навіть краще, і сидить гарно, і дуже зручно, і взагалі в Україні чудове виробництво, в тому числі одягу. Щодо ініціативи Ірини Олексіївни, я думаю, що просто обмежити кількість журналістів доступу до парламенту, щоб реальні журналісти реальних каналів і видань українських могли вільно там працювати, а особи, які цинічно просто користуються посвідченнями, які їм дають деякі видання там на дружніх стосунках, чи за гроші, бо я знаю, продаються в тому числі журналісти. Пригадуєте, під час Революції Гідності? Так, ви відповіли, так, під час Революції Гідності тітушкам роздавали журналістські посвідчення. Оцих всіх зачистити, я думаю, зніметься проблема. Бо я пам'ятаю, років 5-6 тому я працював помічником народного депутата Олега Ляшка. І помічники, і депутати, і журналісти, всім вистачало їдальні. Всі себе вели коректно. Ніхто не фотографував, хто що їсть, ніхто нікому не заглядав до рота. А коли ще можна було курити в приміщенні парламенту? Це прийняли той закон дурнуватий. То теж була своя тусовка там.